Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо майструвати когось, хто дуже схожий на гарну квіточку. Хочете дізнатися, хто це? Тоді, малята, відгадайте загадку. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Погляньте, які красиві метелики! І метелик, якого ми сьогодні зробимо, теж буде дивовижним. А сидітиме він не на квітці, не на гілці, а на ось такій листівці. Дітки, а що найгарніше в метелики? Правильно, крильця. Цих тендітних створінь схожі на пелюстки квіточок. Як ви думаєте, папір якого кольору краще обрати для крилець метелика? Так, він може бути і червоним, або синім, лимонно-жовтим чи яскраво-рожевим. Обирайте на свій смак. А тепер, дітки, давайте підготуємо пальчики для роботи. Пограємо в гру. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Діти, якого кольору аркуш обрала я? Так, червоного. А яка форма аркуша? Квадрат. Другу сторону так само. Тепер від себе. Подивіться уважно, що у нас вийшло. Так, це крильце метелика. Тепер ми маємо з вами зробити ще одне таке саме крильце. Тож треба взяти другий квадрат червоного кольору. А тепер, дітки, приклеїмо крильця за допомогою клея на листівку з альбомного аркуша. І доповнимо свій виріб і прикрасимо його. Намалюємо тільце метеликові, голівку, вусики. А ще, якщо хочете, прикрасимо крильця візерунком.
дітки, сьогодні ми зробили з вами листівочку із ким? Так, із метеликом. Для цього в пригоді нам стали які предмети? Кольоровий папір, альбомний аркуш білого кольору, клей та фломастери. Спочатку ми зробили крильця, а потім що ми зробили? Так, ми їх приклеїли на аркуш паперу. Наш метелик вийшов яким? Красивим, яскравим, барвистим. Він дуже схожий на що? Так, він схожий на квітку. А ще він схожий на справжнього метелика. Ви добре попрацювали, малята. Усі дуже старалися, молодці. Гадаю, листівка з метеликом, яку ви виготовили сьогодні, стане чудовим подарунком для ваших любих мам. А я бажаю вам гарного настрою, чудового дня. До побачення!